прокуратура області не погодилась із даним рішенням суду, в зв'язку з чим підготовлено та подано касаційну скаргу на дане судове рішення. Висновки, які викладені в судом, це рішення, на нашу думку, воно суперечить вимогам чинного законодавства, оскільки дана норма не повинна застосовуватись до осіб, які засуджені до довічного позбавлення волі. Лише може застосовуватися до засуджених, яким призначено строкові міри покарання.